Востаннє хресна хода з чудотворною Корсунською шпилівською іконою Пресвятої Богородиці відбулася 100 років тому. Аби відродити давню традицію, віряни знову вирушили у хресний похід. Релігійна процесія присвячена до 160-річчя з дня проведення першої хресної ходи з чудотворною іконою Богородиці. Для сумчан така подія – справжнє свято. Наскільки ця Корсунська Божа Матір надає здоров'я. Ну, ви знаєте, зразу от... Ви знаєте, навіть нет слов, сльози навіть виступили від тої радості, яка вона сьогодні дає. Це, як сказати, защита нашого міста, щоб наступив мир і благодать. Сьогодні свято велике для всіх сумчан. Сьогодні ми вітаємо нашу покровительку, матінку Божу Шпильовську, Корсунську, ікону Божої Матері. Ми всі її шануємо, бо вона покровителька міста Суми. Образ Богоматері, що був написаний у 18 столітті, за переказами є списком тієї ікони, яку святий рівноапостольний князь Володимир привіз до Києва з Корсуні, де прийняв святе хрещення. Ізначально Корсунську ікону саму написав 2000 років назад апостол-евангеліст Лука. Один із 70 апостолів, він був врачом, він був живописцем, і він написав первообраз Богородиці на кришці стола, за яким збирався Господь і апостол. Її називають іконою прозріння. За переказами, у 18 столітті завдяки чудотворній Корсунсько-Шпилівській іконі Богородиці до сліпої дівчинки повернувся зір. Вона була написана на білому листі железа, хранилась у одних людей в селі Шпильовка. От і дівчинка була сліпорождена, протирала іконочку і молилась Божій Матері, от Божа Матір, дай мені тебе увидіти своїми очима. І вона прозріла. Невдовзі Богоматір явилася дівчинці у вісні і веліла віднести ікону до церкви у сусіднє село Шпилівка. Пізніше з приходом радянської влади її вилучили з храму, де вона зараз невідома. Залишилися два списки з ікони, один з яких у 2009 році викрали зі Спасо-Преображенського собору у Сумах. Інший знаходиться там і досі. Сьогодні священнослужителі та віряни, аби зберігати та примножувати дари, отримані від Богоматері, підкріплюють свою молитву фізичною працею, досить тривалою ходою та сподіваються, що відтепер хресний похід з чудотворною Корсунсько-Шпилівською іконою стане щорічною традицією. Ірина Коплик, Євген Подстрижень, Єгор Криворучко, новини СТС. Гроші йдуть за пацієнтом. Це одне із головних правил нової медичної реформи, яку впроваджують в Україні вже понад рік. Серед основних новацій першого етапу є укладення декларацій із сімейними лікарями та педіатрами та створення Національної служби здоров'я, яка фінансує медичні заклади та лікарів відповідно до кількості набраних пацієнтів. Система привела до конкуренції, конкуренція приводить до покращення якості. І зараз вже лікарі зацікавлені в тому, щоб надавати належної якості послуги на первинному рівні, правильно дбати про своїх пацієнтів, підвищувати свою кваліфікацію, для того, щоб люди залишалися цими лікарями. Основними змінами на другому етапі буде безоплатне медичне обслуговування пацієнтів вузькопрофільними спеціалістами. Схема, за якою це працюватиме, дуже проста. Людина заздалегідь записується на прийом за допомогою електронної системи. У зазначений час приходить на консультацію до лікаря. А вже після огляду медик дає направлення до вузького спеціаліста. Потрапити на консультацію до таких лікарів можливо і напряму. Але варто зауважити, що у такому випадку послуга для пацієнта буде платною. От вам направили до кардіолога, наприклад, людину. Вона може вже не йти в якусь поліклініку, туди його, ну, по місцю проживання. Вона так само, як і для лікаря первинки, з електронним цим направленням може звернутися в будь-який заклад. І ми цьому закладу відшкодуємо вартість обслуговування цієї людини. Перелік послуг, які будуть безоплатними для пацієнтів та їхній тариф, зазначені у програмі медичних гарантій. До неї увійдуть медичні послуги за 6 напрямами. Первинна допомога, спеціалізована амбулаторна, спеціалізована стаціонарна, екстрена паліативна допомога та реабілітація. Ви чітко будете знати, що якщо заклад уклав договір з Національною службою здоров'я, ви дотримались правил, маєте скерування, наприклад, на планову операцію в лікарню, з вас не можуть стягнути ніякої додаткової плати. Вартість цього лікування оплатиться Національною службою здоров'я України. В екстреному випадку швидка завжди приїде і пацієнт отримає допомогу незалежно від того, уклав він декларацію з сімейним лікарем чи ні. Нацслужба оплачує цю допомогу і госпіталізацію, коли вона необхідна. Проте за деякі послуги все ж доведеться платити власні кошти. Це стосується покращених умов лікування, наприклад, палата з покращеними умовами чи особливе харчування, стоматології, окрім дитячої та екстреної, щеплення поза національним календарем, оздоровчий масаж та медичні довідки для отримання водійських прав, віз тощо. Серед
Серед основних пріоритетів, які будуть фінансуватися за підвищеним тарифом – пологи та неотальна допомога, інфаркти та інсульти, онкологія. Ці види послуг, всі інші теж будуть входити в право медичних гарантій, але ці будуть оплачуватися за підвищеним тарифом. І ми хочемо прийти до ситуації, коли будь-яка жінка, потрапляючи в пологовий будинок, який уклав договір з Національною службою здоров'я, може отримати послугу, наприклад, з пологів, не сплачуючи нічого додатково. Служба здоров'я спільно з МОЗ вже подали програму медичних гарантій до парламенту. Загальна її вартість – 72 мільярди гривень. Чи всі послуги, які у ній зазначені, будуть надаватися, поки що невідомо. Залежить від того, який приймуть бюджет на наступний рік. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС. З середини серпня на першому поверсі у будинку на Соборній 32 триває ремонт. Они вот это делают, трубы и прочее, они, дом взорвется у нас. Они там парят, жарят, не знаю, что они там творят. Документы не предъявляют, милиции не пускают, сами самопроизвольно все вешают. Раніше тут було приміщення квіткового магазину, а зараз планують відкрити ресторан, запевняють мешканці будинку. Ми просимо предоставити нам документи, папери, нам ніхто нічого не та саме. Перед нами закривають двері, вже он ставлять витяжку, кажуть, що тут буде кафе чи ресторан якийсь, хоча це житловий будинок і це пам'ятка архітектури. Тим часом у приміщенні тріскаються стіни та руйнуються балкони, а у квартирі однієї з мешканок обрушились карнизи. Тобто, якщо б він упав, коли, скажімо, знаходилася в стані відпочинку, це могло б ударити по башке, причем так прилично. В это время я успевала держать телевизор, потому что от вибрации он падал, и я его держала, и пока я так стояла, в это время упал у меня плинтус. Будинок перебуває на балансі департамента інфраструктури міста. Проте, за інформацією департаменту, установа ремонтних робіт за цією адресою не проводить, оскільки не виявили переможця за тендерною процедурою. Хто керує будівельними роботами, обурені мешканці з'ясувати так і не змогли. Ну, они не говорят хозяина. Мы сколько обращались, говорю, что дайте телефон хозяина. Вам надо, вы звоните, дайте телефон, не дадим. Кто хозяин, не скажем, нам запрещено. Они закрыли вот коричневую дверь, она все время закрыта, и они никому не открывают. Пошкоджено через ремонтні роботи і фасад будинку. За роз'ясненнями, мешканці зверталися до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Сумській області. Нам дали подпись, вернее, ответ за подписью Татьяна Сиробаба, по-моему. И написали, что никаких работ здесь не ведется, здесь меняют розетки. А как они могут менять розетки, если их никто не запускал сюда? Ми впродовж кількох днів намагалися з'ясувати ситуацію в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції в Сумській області. Втім, роз'яснень так і не отримали. Тож написали офіційний інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Ірина Коплик, Юрій Іщенко, новини СТС. Конфлікт між мешканцями багатоповерхівок по провулку Ювілейний, а також прилеглих будинків приватного сектору з одним із мешканців будинку за адресою Карбишева, 128, почався близько 2 місяців тому. Неожиданно привезли плиты, высыпали по моей крестной под забор. Сегодня выяснилось то, что ребята просто хотят здесь поставить мусорку. Они вот начали копать уже яму, хотели ее прокопать подальше, заложить вот этими плитами, которые они привезли сюда. Така перспектива розміщення сміттєвих баків обурює мешканців прилеглих будинків. Мы не можем ни открыть форточку потом, мы не сможем повесить у себя стирку во дворе, чтобы она высохла, оно все просто будет дико вонять. Крім цього, за словами людей, встановлені сміттєві баки загородять и без того вузький прохід. Я вышла, оказывается, вот копают, представьте, проезжая часть, копают, чтобы ставить здесь мусор. Зараз сміттєві баки встановлені поблизу автодрому, неподалік від будинку, що на Карбишева, 128. За інформацією Департаменту інфраструктури, з ініціативою перенести сміттєвий майданчик через порушення санітарних норм звернувся один з депутатів міської ради. Його звернення, за інформацією департаменту, зібрало 163 підписи, серед яких і підписи мешканців будинку, що проживають за адресою провулок Ювілейний, 36. Самі ж мешканці цю інформацію заперечують. А всі, оказується, проти. Я пройшла тільки що по людях, і всі люди були проти. За допомогою зверталися і до правоохоронців. Тільки сьогодні приїжджала поліція, ми їх визвали, але ребята сказали, що вони нічим допомогти не можуть, їх повноваження все. Аби роз'яснити ситуацію, голова об'єднаної спільноти багатоквартирного будинку по вулиці Ювілейна, 36, звернувся до департаменту інфраструктури міста.
Документы мне, естественно, не показали здесь. Сказали, что было решение комиссии. В эту комиссию должны быть включены лица, на содержании которых находятся вот эти дома. И без нашего согласия это не должно было делаться. Відтак, пан Анатолій написав заяву про створення нової комісії та перегляд питання. Засідання комісії з виїздом на місце розміщення сміттєвого майданчика запланували на 5 листопада. Наразі ж роботи по переносу баків зупинили, запевняють у департаменті інфраструктури міста. Ірина Коплик, Євген Подстрижень, новини СТС. Якщо будете у ненависті жити, у зварках та бійках, то самі загинете і загубите землю своїх батьків та дідів, котрі здобували її трудом своїм великим. Ці рядки належать видатному державному діячу Київської Русі Ярославу Мудрому. І саме ці слова викарбовані на пам'ятнику, який відтепер розташований у сквері СКД. Ми вирішили створити якусь таку пам'ятну для міста Сум скульптуру. За легендарними така, вона, поруками, такою часом користувався і сам вона Ярослав. Побачила всю Україну, не тільки якесь місто окреме, а всю Україну. Постать Ярослава Мудрого, я думаю, що це вже кожен знає, добра, що це за постать видатна. Ідея створення пам'ятника з'явилася ще рік тому, а ось на її втілення автор витратив 4 місяці плідної праці. Виготовлений образ Ярослава з бетону, в його руках збірник законів «Руська правда», поряд меч – символ захисту країни та території. У нас багато видатних людей, яких ми повинні бачити і бажано, щоб також багато людей знало, тому що наша історія – це велика історія великої країни. Ми повинні знати це, і це нам повинно допомагати розвивати нашу країну, користуватися тими законами, які були впроваджені ще тоді, тому що тоді мудрі були закони, і не дарма Ярослава назвали мудрим. Ініціаторами фінансування цього пам'ятника стали меценати, які побажали залишитись невідомими. Сумчани таким подарунком місту задоволені. Надзвичайно красивий пам'ятник. І правильно йому і місце вибрали, правильно вулицю назвали, і достойного чоловіка вибрали для міста і пам'ятника. Дуже мудрий Ярослав примиряв усіх князів, які воювали на території тієї Київської Русі. Це великий київський князь, який надовго закарбував своє ім'я в історії. І на даний момент, на сьогоднішній час, я хочу сказати, що Ярослав живіший за всіх живих. Ми можемо бачити його і на 2-гривневій банкноті. Його іменем називають вулиці, бібліотеки, школи, кораблі, університети. Так? А особа, яка дійсно зробила внесок у розвиток культури, освіти на Русі. На відкритті пам'ятника були присутні учні 13-ї школи, де для них провели відкритий урок історії про роль Ярослава Мудрого у розвитку України. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини СТС. Щороку в останню неділю жовтня в Україні переводять стрілки годинників на годину назад. Взагалі, саме зимовий час вважається стандартним. А ось перехід на літній час вигадали ще у 1784 році. Ідея належить Бенджаміну Франкліну. Він був переконаний, що сонце ще високо і можна працювати зайву годину при світлі дня, не витрачаючи на освітлення недешеві свічки. Я вважаю, що це не потрібно робити, що це недоречно і нераціонально. По-перше, для здоров'я людей так, це не потрібно. Для держави, який економічний ефект від оцієї однієї години? Тільки морока з транспортом, особливо з залізничним, особливо із авіаперевезеннями. Зриваються графіки доїзду людей. З одного боку, перехід на зимовий час – це перевага, оскільки можна довше поспати зранку – на цілу годину. Проте є і негативна сторона. Такі зміни зазвичай погано впливають на самопочуття людей. Організм повинен перестраюватися, і тому тяжко. Мені, допустимо, на здоров'я впливає. А як саме це впливає? Таке відчуття, що я не в тому краю опинився. Фахівці зазначають, що перехід на інший час – це неабиякий стрес для людини. Биологические часы работают медленно, и чтобы их перенастроить, необходимо время. Примерно период адаптации длится примерно месяц у здорового человека. Если человек болен, если у него какие-то гормональные нарушения, психоэмоциональные стрессы часто встречаются в жизни, этот период длится очень долго. Звикнути до нового режиму одразу важко, тож, аби максимально уникнути стресових ситуацій, потрібно готуватися до переходу на зимовий час поступово.
Обычные рекомендации – больше спать, больше ходить на свежем воздухе, как сказать, меньше нервничать. Но это общие фразы, конечно. Но, конечно, лучше как-то решить этот вопрос, может быть, не переводить даже зимнее время, потому что мнимая экономия, связанная с переводом, она перекрывается тем, что люди могут уходить на больничные чаще. До слова, 8 років тому в Україні вже спробували відмовитися від переведення годинників. Восени 2011 року Верховна Рада ухвалила рішення зробити літній час постійним. Однак невдовзі це скасували. Тож не забудьте у неділю перевести стрілки годинника на годину назад. А для того, щоб якомога легше пережити цей період, дослухайтесь порад спеціалістів. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС. Близько 200 учнів загальноосвітніх шкіл Сумського району сьогодні тут, у селі Верхня Сироватка, взяли участь у фестивалі чемпіонів «Відкриті уроки футболу». Представники 13 навчальних закладів Сумського району віком від 10 до 14 років вперше взяли участь у подібному заході. Впродовж дня на 10 станціях тренери пропонували дітям різноманітні вправи та завдання, моделюючи з ними тренування справжніх футболістів. Фішкою фесту стала і загальна розминка від професійного фітнес-тренера. Окрім того, у двох станціях корисною інформацією зі школярами ділилися психолог та поліцейські. О том, що поліцейський – це дуже серйозна робота, що много чого, якщо якийсь боєприпас знайшов, треба дзвонити на 102. Якщо дзвониш, що замінірована. Поліцейські знаходять тебе і виписують твоїм батькам штраф. Нам розказували про підтримку в команді. Які вправи робили на що? Ми ставали в круг і ми ловили чоловіка, який стояв перед нами. Які станції тобі сподобалися? Психолога, коли ми грали в футбол та забивали м'ячі у ворота. По воротам біти. Все подобається. Позаніматися, навчитися знань. Что-то нового знать. Для чего вообще нужно заниматься спортом, футболом? Быть спортивным, если это тебе нравится. Учиться. Понравилось. Все. На чем я проходила, все мне понравилось. Цей щорічний дитячий масовий захід має свою спортивну та соціальну складову, адже є потужним поштовхом до розвитку шкільного футболу на Сумщині та у Сумському районі, зокрема. Немножко детей отвести от улицы, от планшетов, от компьютеров. Вы сами видите очевидцы этого мероприятия на свежем воздухе, при прекрасной погоде, на хорошо подготовленном сельском стадионе, хочу заметить. Цель одна – оторвать от улицы, показать, какой прелести спорта и прелести футбола. Такі футбольні фестивалі є популярними серед дітей і проходять на теренах Сумщини вже сьомий раз поспіль. Раніше його неодноразово приймала Шостка, а ще Конотоп, Суми та вдруге Сумський район. Ми, як Федерація футболу Сумської області, Українська асоціація футболу, прежде всего преследуем цель, это чтобы побольше детей занималось футболом. Поэтому мы очень будем рады, если из многочисленных школ детки будут заниматься именно любимым спортом, футболом. Потому что футбол – спорт номер один. И, естественно, наша семья будет пополняться футболистами, как профессиональными, как любителями и болельщиками. Окрім радісних миттєвостей та позитивних емоцій, кожна дитина отримала на згадку про подію футболку та грамоту. А школи – комплект футбольних м'ячів для того, аби більш якісно проводити уроки футболу під час навчального процесу. Хто знає, можливо, колись саме через такий фестиваль з'явиться новий футбольний кумир мільйонів.